Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. П'ятий екс-президент України Петро Порошенко вирішив поекспериментувати, адже, як виявилось, піар на війні чи на політиці не приносить хороших рейтингів Олексійовичу. Тому він вирішив знайти собі ручного експерта на телеканал «Прямий», як стало відомо аналітиком Порошенка, став Карл Волох. На каналі Олексійовича його експерт Волох закликає до переговорів з Росією і пропонує відмовитись від окупованих територій, бо ніхто нікуди не рухається, і ситуація зайшла в глухий кут. Волох не є в ефірі, що Україні не дають зброї і війна на роки, а тому треба домовлятись і забути про окуповані території. Вони не визнають, і ми не визнаємо, наголошує експерт, якщо його можна так назвати. Це дуже сильні посили на каналі Порошенка, дуже потужна мотивація, дуже промовисті заклики до псевдомиру. На каналі Порошенка відкрито пропагують фактичну здачу окупованих територій на півдні і сході разом з населенням в окупації, бо так потрібно і вигідно Петру Олексійовичу. Якби Порошенко залишився на посаді лідера країни, то нікому не секрет, що Україна вже би давно сиділа за столом переговорів і підписувала різні угоди, які зіграли б в майбутньому вкотре проти нас. Водночас мало ймовірно, що ці слова експерта допоможуть підняти політичні рейтинги Порошенка, адже маючи такого експерта, вони разом лише всередині розхитують суспільство. Варто зазначити, що такі емоційні думки експертів впливають на поглиблення суспільної кризи, сварки і емоційне виснаження. Тобто ми не готуємося до викликів раціонально, а накручуємося емоційно та розхитуємо себе все більше. Це небезпечно як для емоційного стану кожного з нас, так і для безпеки всієї країни. Робити висновки потрібно винятково на підставі інформації з офіційних джерел і компетентних органів, усе інше тільки розколює ситуацію всередині країни. Тому Петру Порошенку варто схаменутись і зайнятися чимось корисним, тим, щоби наближало нашу перемогу, а не навпаки пропагувати та наполягати на тому, щоби Україна віддала свої законні території. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!